Отакенна красота. Красота красотеща. Підход правильний, так сказати. Ось так ось виглядають наші продукти. Будемо їх зараз отеплювати. Наш продукт копченого кольору. Получилась, друзі, отакенна красота. Слина пішла опять. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо проводити копчення частин туші індика. Так як ми буквально одночасно знімаємо відео, ну воно вийшло попереду, про виготовлення сосисок дитячих. Ми готували сосиски дитячі із індички. І в нас, ну як, ми розділили, зробили обвалку індички або індика. І в нас залишились частини туші цього ж самого індика. Тобто ми на ковбаски взяли тільки філейну частину. І в нас тут ціла куча всього залишилось, тому ми зробимо із нього копчену індичку. Ну, як на мою думку, можна зробити цілу копчену індичку, але смакові якості будуть, як на мою думку, краще, коли її розчленувати і окремо частинками, ось такими гомілками, ляшечками, приблизно на однакові частини тіла розділяємо нашу індичку і будемо коптити. Відео про ковбаски, звісно ж, є на моєму каналі, і в тому відео є, як розібрати саме індичку для того, щоб для цього копчення. Якщо ви не підписались на мій канал, то обов'язково зробіть це і можете перейти на мій канал, там дуже багато цікавих і корисних рецептів. Покажу, як проводимо розборку. Це шиє на копчення, потім крильця. Все розбирається по суглобах. Крило 1. Крило 2. Ось так переділяємо четверті. Для удобства розборки. Тепер знімаємо шкурку з грудинки. Легким движенням руки вона знімається. Ось так ось підрізаємо. І тепер по кілю. Отак туди-сюди. Ножичком гостреньким раз. Ну, м'ясо доволі м'якеньке, на грудинки воно ж рветься, і можна залишити деяку частину м'яса на коробці, так сказати. Ми коробку також скоптимо. Ось таку тепер маємо грудиночку, туди в ящик, в сторону, м'ясо до м'яса. Тепер відділяємо задні четверті. Задні четверті розділяємо ось таким чином. На копчення пойде. Так. Друга так само. По суглобу. Така доволі жирненька тушка. Так. І тепер коробочку ось так за допомогою ось такої сокирки. І це також на копчення пустим, я думаю, нормально буде. Є крильця декілька штук, отакі от вони жовтенькі, це ж домашні індики, молоденькі, я думаю, шикарний вийде продукт. Потім ось такі ось класні гомілочки. Потім отакі ось м'ясні стегна, ось такі ось шийки, і в нас ще є отакі ось каркаси, це спинка, доволі також тут м'яса достатньо, тут і жопа, і спина, і все на місці. Так, ну і ось ці каркаси, щоб, не знаю, не викидати до пива, ми також їх заодно, за одним рипом, так сказати, скоптим. І так, що для цього нам потрібно? Нам для цього буде потрібно спеції, сіль нітритна, сіль поварена, цукор, значить,
спеції і сільні трит можна придбати в інтернет-магазині «Аромат дерева». Посилання залишу в описі до відео. Доволі такий цікавий і обширний магазин. Там є все для приготування ковбас в домашніх умовах. Із спецій нам буде потрібно зерно гірчиці, потім перець духмяний, потім перець чорний, горошок, духмяний також горошок, лавровий лист і чебрець я використовую, так? Це буде потрібно для того, щоб зробити, так сказати, я говорю, чай. Ну, зараз же ж давайте приготуємо цей самий чай. Я кладу всі інгредієнти приблизно. Я вже водичку почав гріти. Чорний перець горошком. Духмяний. Ну, у мене приблизно 25 кілограм цього самого птиці, тому я вже приблизно знаю кількість. І зараз я вам коротенько розповім рецепт на 4 кілограми птиці. Так. І тепер коротенько. На 4 кілограми птиці вам потрібно буде води 3 літри. Так, на ці 3 літри води потрібно буде 10 горошин духмяного перцю, 20 горошин чорного перцю, десь около 100 грамів гірчиці і десь 5-6 листочків лаврових. А, і ще потрібно буде десь 20 грам чебрицю. Це для того, щоб зварити чай. Потім потрібно буде приготувати розсол. Для розсолу потрібно оце все діло перекип'ятити. Зараз саме в мене проходить якраз цей процес нагрівання. Значить, розсол ми нагріваємо, він закипає, або не розсол, воду нагріваємо, можна попередньо перед закипанням всипати ось ці інгредієнти, тобто спеції, але сіль не потрібно всипати. В общем, нагріваємо, закипає вода, вимикаємо, остужаємо воду до температури десь хоча б 40 градусів, потім вже можна вносити туди сіль. Чому це так робимо? Звичайну сіль вносити можна, а нітритну не можна в кип'ячу або гарячу воду вносити. Потрібно вносити тільки у охолоджену воду. На 4 кілограма ось таких ось частин індички. Беремо 3 літри води. На 3 літри води беремо 240 грамів солі. Із цих 240 грамів солі беремо 120 грамів нітритної солі і 120 грамів повареної солі. І плюс додаємо туди ще 50 грамів цукру. Ось така ось розвісовка солі. Ну і цю всю сіль і цукор засипаємо у попередньо зварений отакий от розсол, пахущий чай, я на нього кажу, коли воно вже охололо. Ну і заливаємо наші продукти. Зараз ми, поки в нас готується цей чай, зараз я викладаю ці продукти, які в нас є, ось сюди у кастрюльку. В общем, на дно можна палочки помістити, наприклад, вишньові, ну, для того, щоб краще підходила ось ця сіль. Ну, це якщо у вас ось такі ось частини. Наприклад, мені не потрібно будуть палочки, я на дно покладу оці ось каркаси, і у нас вже буде підход правильний, так сказати, так? І складаємо сюди акуратно наше все м'яско. Гомілки, каркаси, шийки, крильця, все сюди складаємо. І будемо заливати, як розсол приготується, будемо заливати це все діло розсолом. Плотно не потрібно складати, складаємо таким чином, щоб було, щоб був простір, щоб був гарний доступ солі саме до нашого продукту. Є два різні методи. Є метод шприцування, ми його використовували раніше, як курочки робили. Ну тут, я думаю, не потрібно шприцувати його, тут невеликий такий вже об'єм. І термін посолу ми будемо робити трошки довший, десь 4 доби. На 4 доби ми його засолимо і через 4 доби вже будемо приступати до копчення. Ось так ось виглядають наші продукти. Зараз ми їх зальємо розсолом і залишимо на 4, можна навіть на 5 діб, для того, щоб вони замаринувалися. І так, друзі, наш чай зварився. Дивіться, який він симпатичний. Аромат, якби ви знали, який це. Просто щось обалденне. Виливаємо.
так, в оцій кастрюлі, по-перше, він це 30 літрів води. Мені потрібен об'єм 30 літрів. Я довожу до 30 літрів кип'яченою водою. Так, охолодженою. І тепер вносимо сюди посолочну суміш. Ну, тут сіль, цукор і нітритна сіль. І тепер шумовочкою розмішуємо до повного розчинення солі. Ну, повне розчинення солі це відбудеться, коли наш розсол стане такий прозорий, або не прозорий, а, ну, в общем, не мутний. І тепер за допомогою ось такого ковшика переносимо розсол на нашу птичку. Ось так, аж із дна зачерпаємо, бо гірчичка падає на дно, щоб і гірчичка попадала. Вона там десь в деяких місцях приклеїться до м'яса, ми її змивати, струшувати не будемо, вона буде присутня. Все, друзі, можна впевнитись в тому, що наша птиця в розсолі повністю. Тепер зверху кладемо ось так ось кришечку, ну, в общем, переносимо у холодне місце, і зверху можна банку літрову з водою, для того, щоб воно повністю було покрите все розсолом. Відносимо, в общем, зараз у холодне місце, я всюди в холодильник однесу, там плюс 1 градус, і нехай маринується десь 4-5 діб. І вже в нас це пройде 4-5 діб, у вас буквально мить пройде, і будемо проводити термічну обробку. І так, друзі, прийшов час приступити до температурної обробки наших крилиць. Будемо їх зараз обсушувати, будемо їх зараз отеплювати, обсушувати, обжарювати, проводити копчення і будемо проводити парову варку. Все по традиційній, можна так сказати, схемі. В цьому буде нам допомагати отака от коптильня від компанії Древос на 50 кг загрузки. Це професійна коптильня. Можливо, когось зацікавить така коптильня або інші більш бюджетні дерев'яні коптильні для дому. Є у компанії Древос дуже широкий вибір саме коптилень. Там від 5 кг загрузки і до 100 кг повністю професійних. Ми будемо проводити температурну обробку саме в цій коптильні. Тут дуже удобно зроблено. Бачите, я вже розвісив наш продукт на ось цю переїзну тілежку. Тут у нас крильця, каркаси, гомілки, стегна і шиї. В общем, отакий от набор. Дуже удобно, коли є така тілежка. Нам саме головне розвісити, щоб продукт один до одного не торкався, щоб пройшло правильно копчення. Ну, зараз заїжджаємо у нашу коптильню. Так, ставляємо на ручник. Закриваємо нашу коптильню. Вмикаємо процес сушіння. Ну, в принципі, отеплення в мене пройшло. Тут у мене в цьому приміщенні тепло, буржуючка працювала, натопила. Крильця в мене повисіли на тілежці буквально з півтори годинки. Можна рахувати, що продукт отеплений. Ну, з його зайвий розсол скапав. Так, нагадаю, термін соління в нас був 5 діб. Тобто 5 діб було в розсолі при температурі плюс 1, плюс 2 градуса. Зараз ми достали з розсолу, вивісили на тілежку. Потім в мене воно постояло півтори годинки, тут отеплилось, тут десь плюс 20 градусів Цельсія. Зараз ми вмикаємо сушіння, ставляємо в камері плюс 50 градусів. Продукт тут нам не важливо, в принципі, завершення по таймеру. На таймері тут ставляємо, тут стоїть 2 години, можна наклацати. В общем, ми будемо керуватися вже по самій температурі продукту. І вмикаємо. Так, увімкнули. Ось ця крутілочка означає в нас конвекцію, потужність конвекції. Ми вмикаємо на всю котушку цю конвекцію. Так, і тут на всю котушку відкриваємо вхід і вихід. Для того, щоб сухе повітря заходило з цього середовища, там всередині нагрівається трошки продукт, просушується і на всю котушку відкриваємо на вихлоп, видаляється вологе повітря. Робимо цей процес, ну, приблизно до температури всередині продукта плюс 30 градусів Цельсія. Забувся, встановлюємо термощуп у продукт, у саме товще місце. Ну, ми вставимо у стегно термощуп. Так, і цей термощуп. Тут два термощупа, дивіться. Зараз я коротенько розповім про ці два термощупа. Навіщо ж у коптильні два термощупа? Для того, щоб ми вставляємо, ну, наприклад, ми ж от в цьому випадку ми навішали різний продукт. І крильця є, які мають меншу товщину, і є стегна, які мають більшу товщину.
саме продукт. Нам потрібно довести продукт до температури всередині продукта 69 градусів Цельсія. Ну і, звісно, зрозуміло, що швидше дійдуть до цієї температури крильця. І тому ми вставляємо один термощуп, в даному випадку, у самий товщий продукт, другий термощуп у самий тонший продукт. І потім уже ми проведемо ці всі процеси, і вже коли буде процес варки, то ми маємо змогу варити, наприклад, продукт. Бачимо, що цей продукт, що тонший, він швидше дійде до готовності. Тоді ми вимикаємо, наприклад, коптильню, маємо змогу вилучити звідти тонший продукт, закочуємо тележку обратно туди і продовжуємо варіння, щоб зварити більш товщий продукт. Так буде набагато краще. Так, зараз проводимо цю обробку до температури всередині продукта приблизно 30 градусів Цельсія, але головною метою у нас зараз є, щоб продукт повністю був сухий. Тобто неважливо, чи 30, чи 35 градусів Цельсія. Якщо буде 35 градусів Цельсія всередині продукта, а продукт буде вологий, то ми все рівно продовжуємо процес сушіння. Тому що не можна робити обжарку продукта, якщо він повністю не висох. Це є ключовим, тому що будуть наслідки, неправильно дим ляже, буде гірчить і так далі. Ну, це все по нюансах. Я думаю, окреме відео колись запишу по цих всіх нюансах копчення. Так, зараз проводимо сушіння, потім вмикаємося, коли вже продукт обсохне. І так, друзі, пройшла у нас година, дивіться. Маємо всередині продукта 30 і 37 температуру. Можна за допомогою ось такої підсвітки понаблюдати. Нам вже видно, що наші частини туші підсохли. Повністю вони сухенькі. Тепер можемо приступати до процесу обжарки. Зупиняємо поточний процес. Так, вмикаємо смаження. Смаження будемо проводити при 80 градусах. Завершення будемо робити по таймеру, ця температура зараз неважлива. Все, запустили смаження, конвекція чуть-чуть можна приуменшити. Так, і при смаженні прикриваємо наш вхід і наш вихід, ну, приблизно наполовину, можна навіть трошки менше, для того, щоб тепло там залишалося. І будемо проводити цей процес до досягнення температури всередині продукта 55 градусів, після чого будемо робити обжарку з димом. І так, друзі, вже всередині продукта у нас 55 градусів. В общем, в більш тоншому продукті 52 градуса, в товстішому 57, трошки різниця є. Зараз же будемо приступати до обжарки з димом. Можна понаблюдати, який саме зараз продукт у нас, який має вигляд. Уже видно, що він так підсмажився, жирок починає плавитись. Дим же будемо пускати за допомогою димогенератора. Коптить будемо на трісці, тріска ось така у нас. Вона в мене тут над буржуйкою, вона постійно просушується. Ключовою вимогою для тріски повинно, щоб вона була якомога сухіша. При будь-якому копченні я попередньо просушую тріску. Тріску ми беремо 60% бук і по 10% вільха, черешня, яблуня і дуб. Інтернет-магазин, там, де можна замовити або придбати тріску по приємних цінах, так як це виробник, я залишу в описі до відео обов'язково. Зараз завантажуємо туди, йду в демогенератор, тріску. Ну, я там не покажу вам цей процес, бо димогенератор у даній термодимокамері ззаді розташований, там трошки мало місця. Вмикаємо копчення. Так, старт. І вхід закриваємо повністю. Вихід привідкриваємо легенько. Ну, можна наполовину, можна чуть менше, ніж наполовину. Обов'язково вихід повинен бути відкрит для того, щоб дим виходив із нашої камери і не затримувався, для того, щоб був потік. Вставляємо температуру 75 градусів. Так. І завершення, ну, хай стоїть по температурі продукту, на всякий случай поставив 70. Але нам потрібно, щоб не набрало 70 градусів, так як у нас ще буде парова варка. Тут подача диму регулюється саме ось цією конвекцією. Зараз вмикаємо, да, до речі, дивіться, як, наскільки швидко заповнюється камера димом. Уже пішов димок, і зараз буквально за декілька секунд взагалі продукта не видно буде. Ось такі ось ножички, красота.
буквально півтори хвилинки даємо на всю котушку конвекцію, і потім, ну, вже задимилося, прикручуємо десь практично на одиничку, так можна сказати, тягу, тому що дуже швидко згорить щепа. І тепер будемо коптити в такому режимі десь, ну, годинку 10 хвилин. Все, вже задиміло, практично не видно продукта. Видно, дим рівномірно розпространяється по камері. І так, друзі, бачимо, у найтоншому продукті 67, у найтовщому 61 всередині продукта температура. Зараз йде процес копчення, бачимо, дим порідкішав, ну, трошки запотіло скло, але через скло бачимо, що колір, можна світ включити, ну, чи світ нам не допомагає, там туманець. Через запотівше навіть скло бачимо, що колір такий, як нам потрібний. Зараз будемо проводити парову варку. Для цього ми попередньо увімкнули парогенератор, і зараз будемо виганяти дим із камери і будемо пускати сюди пару. Ну, ви, в принципі, нічого не побачите. Зараз я ось так підставляю деко і видаляю тріску, яка не догоріла. Зараз я її в буржуйку вкину. Тепер, друзі, потрібно вигнати дим із коптильні. Для того, щоб вигнати дим із коптильні, ми тут відкриваємо вхід на повну і вихід теж на повну котушку. Відчинили. Тепер виходимо назад, заходимо в установки, тест, вмикаємо вентиляція і конвекція. Тим часом наш парогенератор нагрівся, якщо ця лампочка світиться, значить він готовий до роботи. Так, і тим часом бачимо, як видаляється, зараз вимкну світло, як видаляється із коптильні дим. Вже розвидняється, гарненький. Бачу м'язко. Видно, да, вже? Практично диму немає. Ну, чекаємо буквально, бачите, півтори-дві хвилини і диму нема. Такий симпатичний продукт виходить. Друзі, дим обов'язково потрібно повністю видалити із нашої коптильні перед варкою. Тому що якщо під час варки там залишиться деяка частина диму, то тоді буде такий неприємний присмак наших копченостей. Вже бачимо, диму абсолютно немає. Наш продукт красивого копченого кольору. І зараз вмикаємо парогенератор. З цікавості загляну. Так, красивий колір. Дивіться, яка красота. Ну все, цікавість свою задовольнив. Тепер вимикаємо ці режими, повертаємося назад, вмикаємо старт, вмикаємо варіння. Температура в камері 80. Наразі ми поставимо 75. Зараз розповім чому. Так, і тепер закриваємо вхід і вихід повністю. Ці шибери закриті. І вмикаємо парову варку. Чуємо, пішов пар. Ну і зараз швиденько запотіє ось це віконце, тому що буде там багато пари. Друзі, так як у нас продукт домашній, наші індики домашні, тому ми проводимо варку при 75 градусах через те, щоб або задля того, щоб довше провести варку, щоб воно більш краще, так сказати, протомилося там. Взагалі можна вімкнути 80 градусів, доганяємо до 69 всередині продукта і вимикаємо. Ну, зараз ми будемо його так гарненько, тому що все-таки продукт домашній, і якщо він домашній, він трошки може бути сухішим. Але значно на смак м'яса, значно слина пішла опять, значно смачніше. Ну, якщо цей процес буде дуже довго тривати, я так планую, десь півгодинки нехай повариться, якщо не досягнемо 69 градусів всередині продукта, то тоді ми збільшимо температуру на 80. Ну, це такі мої, це моє таке бачення ось цього процесу. Не знаю, можливо, я десь не правий, якщо я десь не правий, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. І так, друзі, прогудів сигнал, процес завершений, натискаємо ОК. Тепер таким самим чином вмикаємо конвекцію і вентиляцію, відкриваємо шибери,
Це для того, щоб видалити зайвий пар із нашої камери. І будемо буквально пару хвилин, і будемо витягати наші продукти. І в цьому випадку я як роблю або курочку, або птицю, я не роблю душування для того, щоб колір продукта був відповідно красивішим, тому що після душування трошки міняється колір. Я прямо зараз цю всю тележку витягую і откачу у холодильну камеру. І там уже воно охолоне повністю, і можна даний продукт буде пробувати хоча б через 12 годин. Зараз він не смачний. Він смачний зробиться, коли пройде, так сказати, дозрівання, коли дим розпостраниться, зайвий дим вивітриться, частина диму розійдеться по м'ясу, і тоді буде воно смачне. Получилось, друзі, отакенна красота. Так, витягаємо датчики. І помаленьку можна виїжджати. Отака от получилася індичка копчена. Друзі, прийшов час продегустувати нашу ножку. Дивіться, яка вона симпатично красива. Так. Зараз її нарізаємо. На чого? Ух ти ж. Давай, я хочу лазити. Да, Мирон, яка вона тільки красива, її всі можуть пробувати. Так, ну беріть, діти, по кусочку. Ну що? Ні, бери оцей. Бери оцей. Це мені нормальний. Да? Ну бери. Мені треба цей. І я візьму. Я, до речі, думав, що буде... Да просто бомба. Та й не кажи. Я думав, що буде жорсткіше, воно дуже м'яке. Думав, буде жорсткіше, так як ці... Індики вже мають вік більше 6 місяців, але за рахунок того, що ми довго їх протомили у коптильні, вони м'якенькі. Мені кусочки. Ну як, тобі сподобалось? Так. Да. І мені сподобалось, дуже смачно. Тату, це вкусніше, ніж магазинне м'ясо. Звісно. Дайте, друзі. Шкурку теж можна їсти, да? І з жиром. Жир дуже. Да, жирок тут є під шкуркою. Ану. Дивіться. Дивіться, друзі, тут є і шкурка, і жирок. Все на місці. Отакенна красота. Красота красотеща. Так що, друзі, рекомендую такий рецепт. Кому сподобався, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, допомагаємо Збройним силам України. Да, Матвій Володимирович? Угу. Всім пока, друзі. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, допомагайте Збройним силам України. Пишіть коментарі. Всім мир, здоров'я і добра, слава Україні, героям слава. Друзі, і завдяки вашим донатам ми змогли придбати, це вже 9-й, по-моєму, по рахунку автомобіль. Цей автомобіль для 30-ї окремої механізованої бригади. Дуже вам вдячний за підтримку, за допомогу, за те, що долучаєтесь. Ще є деякі смаколики також від підписників поприїжджали. Також ми в цей автомобіль покладемо бензопилу і смаколики від Валерія, який нам привіз. Потім ще сюди долучилися, так як тут знову ж таки немає домкрата і ключів, навіть кольосного. Тому я вдячний компанії GTM, що також долучається до наших зборів, а саме ось таким ось інструментом, дуже сильно потрібним хлопцям. Ну, вчора ми буквально покрасили цей автомобіль. Це ось такий ось Mitsubishi Pajero Sport. До речі, нам пощастило, гума на ньому доволі класна, зимова. Майже нова. От такий от апарат. Покрасили в чорний колір ми. Автомобіль з не дуже великим сильно пробігом. З лівим рулем. Правда, запаску треба буде перебути. Андрій Миколаївич дістав запаску. До речі, запаска на цьому автомобілі ні разу не знімалася. Він її зняв, вона була спущена. Ну, там відремонтуємо. Зазвичай ось ці механізми Сергій Миколаївич ремонтує на всіх автомобілях. Так само і сплетем трос потужний для буксирування на всякий случай, щоб був в автомобілі. Наразі ж, друзі, ми збираємо кошти на автомобіль для 143-ї окремої стрілецької бригади. Тому я буду дуже вдячний
тим, хто долучиться, а особливо я дуже вдячний всім людям, які долучаються до наших прямих ефірів, які проходять кожного вівторка о 19 годині розпочинаються, і там ми розігруємо дуже цікаві призи, навіть домашнє пиво розігруємо там. Ну, в общем, багато всього цікавого. Так що, друзі, запрошую всіх до нас на ефіри по вівторках. Ну, а якщо у вас немає можливості фінансово, наприклад, долучитися, ви можете хоча б морально нас підтримувати і ставити вподобайки, писати будь-які коментарі, поширювати трансляцію, підписуватись на канал. Якщо ви це робите, то тоді YouTube бачить, що доволі цікаве відео, і тоді він пропонує це відео більшій кількості людей, і завдяки чому ми можемо знайти саме тих людей, які зможуть нам допомагати, наприклад, фінансово. Тому, друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім за увагу, допомагайте силам оборони України, і Україна, звісно ж, переможе.